Нафтогаз, доїдаючись новин за 3-9 жовтня. Нафтогаз нарощує видобуток газу в західних регіонах України. Група «Нафтогаз» збільшує видобуток газу, використовуючи нові технології і обладнання. Зокрема, ГПУ «Львівгазвидобування», яке оперує родовищами у 5 західних областях, з початку року передало в газотранспортну систему на 2% більше блакитного палива порівняно з 2021 роком. Про це голова правління «Нафтогазу» Юрій Вітренко заявив під час робочої поїздки разом з народними депутатами та головою Львівської ОВА Максимом Козицьким на одне з газових родовищ у Львівській області. За словами очільника «Нафтогазу», енергобезпека України вимагає максимальної самодостатності у забезпеченні енергоносіями. Тому навіть у воєнний час компанія використовує всі доступні можливості для впровадження нових проєктів з нарощенням видобутку газу. Щодо інших новин тижня. Змінено підхід до бази оподаткування на видобуток газу. «Нафтогаз» у 2023 році планує збільшити капіталовкладення у видобуток газу на 15%. Завантажити «Нафтогазовий дайджест» можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.